Чиновника високого рангу спіймали на хабарі. Перший заступник голови Косівської РДА вимагав 28 тисяч гривень у підрядника за перерахування йому бюджетних грошей за виконаний ремонт дороги. Деякі подробиці цієї справи повідомили в обласній прокуратурі. Кажуть, підприємець закінчив облаштування траси і чекав, поки влада згідно закону з ним розрахується. Втім, чиновник вирішив отримати за це ще окрему винагороду – собі. Щоправда, відкатом в прокуратурі це називати поки не беруться. Підрядчик виконав свої роботи. Ці роботи, так би мовити, замовником перевірені, складені підписані акти виконаних робіт, то особа, яка виконала роботу, має право отримати грошові кошти, тобто ту суму, на яку вона виконала ці роботи. В даному випадку ми констатуємо факт, що роботи зроблені, документально все підтверджено, оформлено, а тому перешкод для перерахування грошових коштів поки що ми не бачимо. Але це питання воно буде з'ясовуватись під час досудового розслідування. Загальний кошторис ремонту дороги коливається в межах 600 тисяч гривень. По допомогу до правоохоронців звернувся особисто підприємець. Чиновника спіймали на гарячому. Слідство триває лише 3 дні, тому інших подробиць справи правоохоронці не повідомляють. Наразі ж з'ясовують, які ще блага посадовець обіцяв підприємцю. Є інформація про те, що стояла вимога про передачу неправомірної вигоди, в тому числі і за, так би мовити, сприяння в подальшій діяльності цього підприємства. Але ці всі моменти, вони будуть перевірятися, і поки що говорити іншу інформацію ми не можемо. Винуватцю справи загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із забороною займати певні посади і конфіскацією майна. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.